Так, я вже рада представляти наших ранкових гостей сьогодні. Антон Ладний, викладач кафедри музичного мистецтва Миколаївської філії КНУКІМ, та Віталій Мацюк, диригент військового оркестру, автор проєктів «Армія з народом» та «Марш незалежності». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, ви у нас повернулися з творчого туру, можна це так назвати, так, нещодавно. Отже, розкажіть більш детально, я так розумію, ви їздили Луганщиною, саме тими районами. Які ще міста ви відвідали і що, як реагували люди саме на ваші виступи? З нагоди 28-ї річниці Незалежності України до Дня Незалежності України був створений музичний такий проєкт під назвою «Марш Незалежності», який створено було цивільним військовим співробітництвом та оркестром військової частини 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова. Цей проєкт був створений для підняття іміджу армії, для підняття морального патріотичного духу всіх селищ, людей, всіх, які проживають безпосередньо з про фронтових зон, лінії розмежування, де своєю творчістю військові музиканти та цивільно-військове співробітництво піднімало бойовий дух і об'єднує людей, хоча б музичною, скажімо, творчістю, об'єднувати людей до спільної нашої мети і на нашого свята 28-ї річниці Незалежності України подарувати цей святковий настрій і привітати їх з цим святом. Угу. Наскільки я знаю, то в зоні ОС ви майже місяць були, так? От саме серпні. Да, майже місяць ми були, відпрацювали десь близько до 10 концертних виступів, бували так по два концерти, по три концерти в день, да, дуже, кажуть, важко, тому що далекі містечки і села на великій дистанції знаходяться. Угу. Тому вирішили, такий у нас був план, сценарій, який ми з 05 серпня по 26 серпня їздили всією Луганщиною, Донеччиною і радували своєю творчістю і дарували подарунки до Дня Незалежності України. Угу. Так, багато ви міст відвідали. От розкажіть, як люди реагували? Тому що, як приходили, часто їх, мені здається, такі тури підбадьорюють взагалі, але різні реакції бувають. От розкажіть. Дуже багато патріотів на таких теренах, скажімо, коли йде війна, йдуть бойові дії, люди дуже сприймають з азартом, їм хочеться співати, хочеться українських пісень, піднімати, що це є Україна, ми разом, ми єдині. І, зокрема, в таких визначних місцях, як Рубіжне, нам дуже сподобалось. Спілкуваючись, були таке враження, була репетиція в будинку культури Рубіжному. І був там хор, і люди після репетиції, там є такий інвалід по зору Стефанків, не пам'ятаю, Стефанків, та фамілія, інвалід по зору, йому дуже сподобалось те, що він, даже не бачачи з дитинства, патріот, і каже, якщо він почув, що буде виступати військовий оркестр, і залишився, і потім після нашого концерту дуже дякував, він є найкращий патріот, також свій час допомагав армії. Також ми були в місті Колядівці та Вовкодаєво, де також під час виступу дарували нам це серце, як символ любові до рідної землі, що серце починається з колиски дитини, з маминих рук, яка надихає на традиції, найкращих традицій нашого сьогодення, найкращих героїв. І подарили такий подарунок на згадку, що ми приїжджали до них з концертним виступом. Ну, я дивлюсь, що подарунків вам багато, так, надрували саме так, на пам'ять за те, що ви приїхали. Розкажіть трошки про репертуар, як підбирали саме твори, тому що, мені здається, вони мають бути якимись особливими, тому що люди різні. У нас репертуар багатогранний, є які сучасні українські пісні, які написані в зоні проведення АТО, відомими рок-гуртами. Також є українські народні пісні, які також просять після закінчення нашого концертного виступу просто в українських народних традиціях люди хочуть поспівати пісню про рушник, два кольори. І у нас такий був своєрідний флешмоб перед початком і після закінчення нашого концерту. Грали гімн, де всі співали і підтримували Україну. І були дуже такі піднесеним настроєм. Так, я бачу, у пана Віталія взагалі сьогодні такий піднесений настрій, саме розказувати про цей тур багато запам'яталося. Так, пане Антоне, розкажіть, будь ласка, і ви свої враження, тому що, я так розумію, ви були вокалістом саме так, в оркестрі. Я був так, солістом. Ми з Віталієм Андрійовичем вже співпрацюємо майже 3 роки. Угу. От, і на час, коли вони були в ООС, я був у вузі, у нас була вступна кампанія. От, і коли він подзвонив, сказав, що планується такий
от марш незалежності, і треба поспівати тим людям, які там знаходяться, підтримати їх. От я одразу з нашою адміністрацією поговорив. Адміністрація на чолі з Федотовою Наталією Вікторівною завжди підтримує такі проекти, тому вони сказали: так, будь ласка. От, і я одразу виїхав вже до Маріуполя, а потім вже до Сєвєродонецька. Угу. От, і там вже протягом часу одразу вже по два концерти в день було. Так, день можна сказати, що був повністю на колесах. Я думаю, для творчої людини це важко, так? Але... Важко, але підтримує тебе те, що в кожному населеному пункті вас дуже гарно зустрічають. Пісня – це дійсно об'єднує. От також, що пісня – це дійсно об'єднує, важливість таких турів. Я так розумію, що це у вас не останній буде також. Я хотів би ще додати, разом з нами ще би... Цивільне військове співробітництво після нашого концерту вони робили різні, скажімо, дитячі забави, ігри, конкурси. Допустимо, є багато дітей у нас на нашому святі були. Ми також їх залучали до музики, грали там на барабанах, там на інструментах потриматися, десь там подути, попробувати, що це за інструмент. І грали гру, яку називається «Найкращий український вірш», найкращих українських письменників, які хтось знає. І діти розказували свої певні вірші, і люди дарували, зокрема, полковник Олександр Федорович Ковальчук, це також один із цих авторів нашого проєкту, також Руслан Миколайович Мірішниченко, полковник, двох полковників і оркестра, скажімо так, цивільно-військового співробітництва дарували на згадку хороші українські пісні, ці книжечки діткам про замки України, про столиці України, різні області, які там, в яких певна область, чим там є якісь певні визначні якісь міста, там якісь там помені, там будівлі, скажімо так. І дарували їм хороші книжечки, а більш з віком, скажімо так, 11-класники, 17-річні хлопці, там 16-річні, або дорослі люди дарували оці книжки, які є герої, це наслідування гідності, честі, люди, які були також в полоні проросійській федерації, яка зараз загарбла нашу територію України, Автономна Республіка Крим та Донецьку-Луганську область. І показували живим прикладом от книги, розказують про цих героїв, які боронилися за Україну, віддавали своє найцінніше життя за Україну. Тому ми об'єднували людей і розказували їм, що таке Україна, що таке армія, і армія з народом єдині. Через пісню, так? Об'єднували людей. Так, це дуже круто. Ось зараз нашим глядачам також показують саме ці книжки, які дарують. Я так розумію, вони більш поширюють саме про Україну відомості, так, і все, щоб люди не замислювались про погане. Отже, я так знаю, ви плануєте ще один тур, так? І це майже вже щомісяця буде, чи як у вас? До 14-го... Як може миколаївці також долучитися, можливо, до 14 жовтня ми плануємо ще зробити концертний тур по всій операції «Об'єднаних сил». І до 14 жовтня – це День українського козацтва, День Покрови, День українського захисника України, який за 6 років війни показує честь і гідність українських воїнів, наших предків, українських козаків, які також боронили свої території від різних загарбників, які засягали на нашу територію. Так, миколаївці можуть якось долучитися чи допомогти, можливо, також? Хто бажає, всі знаєте, де є Спасський спуск 13/1, військовий оркестр 406-ї бригади. Дзвоніть, заходьте в гості, ми раді будемо з вами вирушити в турне. І ще хочеться сказати, що за підтримки нашого командира військової частини, за підтримки цивільного військового співробітництва на чолі з полковником Ковальчуком та полковником Рішниченком, завдяки операції об'єднаних сил, командувача операції об'єднаних сил, командувача УТУ «Схід», дякуючи їм за організацію, за проведення такого музичного туру, вони нас і розміщали, надавали можливість найгарячіших точках побувати з охорони, надавати можливість виступів, концертних майданчиків. Це було під відкритим небом, це було в приміщенні. Дякуючи їм, цей проєкт відбувся, і дякую їм, що вони пішли на зустріч і підтримують такі проєкти.
патріотичні. Плануються ті самі місця відвідувати, чи вже якісь інші? Цей тур був більше на Луганську область, скажімо так, розповсюджений, і ми їздили цими областями. Я думаю, що в Донецькій області ми також побуваємо на лінії розмежування і різних міст, де будуть нас також запрошувати керівники будинків культури, селищних рад, адміністрацій. І ми будемо дарувати своєю творчістю музику, надихати їх на якісь патріотичні звершення, вчинки. Я дякую вам, що завітали і розказали, тому що це дійсно дуже важлива справа, от такими піснями підтримувати тих, хто там, військових і людей, які тут живуть. Я нагадаю, Антон Ладний, викладач кафедри музичного мистецтва Миколаївської філії КНУКІМ, та Віталій Мацюк, диригент військового оркестру, автор проєктів «Армія з народом» та «Марш незалежності», були сьогодні у нас гостя. Дізналися більше саме про цей творчий тур. Я думаю, якщо маєте можливість, обов'язково долучайтеся.